35 тисяч військових із 21 країни прибули на багатонаціональні навчання, які відбудуться у німецькому місті Хоенфельс. Серед них і українці. Мета – відпрацювати злагодженість дій військ НАТО та партнерів під час спільних операцій. Українські армійці наразі готують техніку та озброєння до маневрів. Найближчі кілька днів вони братимуть участь у бойовому злагодженні та заняттях із тактичної медицини. Крім того, українські та американські інструктори проведуть тренінг щодо застосування системи, яка лазером імітує стрільбу та фіксує влучання в ціль.